Вітаю! Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо, як протидіяти домашньому насильству. Поговоримо ми з Наталією Шелікою, помічницею ректора з гендерних питань Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Доброго дня, пані Наталія! Доброго дня! Розповідайте, що зараз відбувається, тому що і карантин всіх турбує, так, люди в замкнутому просторі, але тема домашнього насильства, вона достатньо давня і достатньо глибока і серйозна. Так, тема достатньо глибока. Я хочу зазначити, що є звіт такий міжнародний «Рівня свободи у світі». І от в цьому звіті за 2020 рік зазначено, що саме про Україну, так, що Україна, будучи частково вільною країною, стикається з такими проблемами: домашнє насильство широко розповсюджене, і реакції поліції на небагатьох жертв, які повідомляють про такі зловживання, є неадекватними. Тобто, по-перше, зазначено, що є така проблема, що вона дійсно глибока проблема. І тут би я звернула увагу, що реакції поліції на небагатьох жертв, які повідомляють. Тобто ми розуміємо, що немає довіри, по-перше, у тих, хто стикається з проблемою домашнього насильства. І, по-друге, поліція не завжди знає, як реагувати, і не завжди допомагає в цих випадках. І я сьогодні взяла з собою таке дослідження насильства над жінками в Україні, яке було зроблено під керівництвом ОБСЄ. І в цьому дослідженні ми бачимо, що дійсно майже 50% жінок – вони кажуть, що вони недобре поінформовані або взагалі не знають, що робити, коли вони стикаються з домашнім насильством. І я, по-перше, прийшла для просвіти нашого суспільства, тих, хто має такі проблеми, і ми кажемо не тільки про жінок. Якщо ми розповідаємо про домашнє насильство, то це не тільки жінки. І я хочу зараз взагалі розповісти, що таке, що вважається домашнім насильством, бо у нас є закон про запобігання та протидію домашньому насильству. І згідно з цим законом, домашнє насильство – це діяння фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняється в сім'ї чи в межах місця проживання або між родичами. Тобто не можна казати, що це тільки те, що відбувається між чоловіком та жінкою. Це те, що відбувається між батьками та дітьми різного віку. Це те, що відбувається, може відбуватися між братами, сестрами, опікунами, бабусями, внуками, дідами, тобто все, що всіми учасниками родини. Всіми учасниками родини, а також колишнім чоловіком, колишньою дружиною. Тобто не можна казати, що якщо вони розлучені, то це не домашнє насильство. Це також вважається як домашнє насильство, якщо відбувається, те, про що я казала, фізично, сексуальне, психологічне, економічне. Ми звикли думати, що насильство – це дії фізичної або сексуальної, так? Де можна там взяти довідку в медичному закладі, зняти побої, і це буде, як кажуть, там, на ліцо. Але є поняття психологічного насильства. Про це взагалі жінки, які відповідали на ці запитання, вони не знали, що цей вид насильства також він кваліфікується згідно законодавства України як домашнє насильство. Що таке психологічне насильство? Це коли людину принижують, коли зневажають, маніпулюють, переслідують, погрожують.
дискримінують якось через її переконання, віросповідання, расову належність, шантажують. Це все належить до психологічного насильства. Що стосується економічного насильства? Це коли обмежують у доступі до грошей, перешкоджують у доступі до їжі, до житла, до майна, примушують до жебрацтва. Це все економічне насильство. І якщо повертатися до дослідження ОБСЄ, то найбільш поширене насильство з боку партнера – це психологічне насильство. 65% жінок, вони зазначили, що вони пережили в своєму житті психологічне насильство від свого чоловіка або колишнього чоловіка, ну, тобто від партнера. А насильству, ну, піддаються, да, не тільки жінки, правильно, так. Але чомусь більше говоримо власне про жінок. Ну, якась так, ну, піднімається тема більше про жінок. Чому так відбувається? Це, ну, такий також гендерний стереотип, який є у суспільстві, так, що жінки, вони так більш, скажімо так, під, ну, чоловік – голова сім'ї, так, і жінка – підлегла, можна так казати. І всі, ну, майже всі дослідження, з якими я особисто стикалася, вони стосуються жінок. Але ми розуміємо, що є насильство над дітьми, є насильство над чоловіками. Статистика звернень до органів поліції свідчить про те, що все ж таки частіше звертаються жінки. Тобто у нашій країні це взагалі, ну, це не такі свіжі дані 18-го року, там близько 90%, хто звернувся до поліції, це були жінки. І там десь менше 10% це були чоловіки. Чому це так відбувається? Тому що ну, всі у нас такий менталітет, ми кажемо, що це домашня справа. Так? Ну, тобто ми не звертаємося. От я зараз хочу зачитати звіту. Жінка каже, я зателефонувала до поліції, а вони не прийшли, тому що вважали це домашньою справою. Вони сказали, що працівник поліції прийде наступного дня. Працівник поліції не прийшов наступного дня, а коли я побачила його на базарі, поцікавилася, чому так, він відповів, а навіщо воно мені? Тобто, по-перше, це реакція самих постраждалих, вони не довіряють і вони не звертаються. По-друге, це те, про що я вже казала, і це в звіті світовому, це реакція поліції не завжди адекватна. Ну, дивіться, ми з вами говорили перед ефіром про те, що от є такі почасті випадки того, що там викликають поліцію, побили там, побив чоловік дружину, наприклад. Да? Вона викликала поліцію, приїжджає поліція, і дружина стає на сторону чоловіка і говорить, що ну я ж його люблю, ну все, ми самі розберемося. Або там, ну, дитина побила батьків, як от недавно я читала. І коли приїхали поліцейські, батьки стали на сторону своєї дитини. Що в такому випадку робити поліцейському? Ну, є закон, як я вже казала, який передбачає певні дії зі сторони поліції. Тобто, саме перше, що вказано в законі, і той алгоритм дій, який потрібно виконувати, це дзвонити 102. Ми знаємо, що зараз поліція втілює такий спеціальний проєкт. Він називається «Проєкт проти домашнього насильства «Поліна». «Поліна» – це така абревіатура «Поліція проти насильства». І є екіпажі, ну, тобто він був пілотний, цей проєкт. Він розпочинався в 17-му році в Києві і в, я не пам'ятаю точно, яке місце, в Луганській області. Після цього його розповсюдили ще на декілька міст України, також в Дніпрі були такі екіпажі «Поліни». І в
листопаді минулого року була заява від Нацполіції, що цей проєкт він буде розповсюджений по всій Україні, але я зараз не знайшла таких даних, чи вони здійснили це чи ні. Тобто це окрема така бригада, яка пройшла спеціальне навчання щодо протидії домашньому насильству. У нас в університеті внутрішніх справ є така, університет взагалі займає таку активну позицію щодо вжиття заходів на запобігання домашнього насильства. І є інтерактивна класна така кімната протидії насильству, де курсанти проходять навчання, як діяти, і ось ці бригади, які працюють в проєкті «Поліна», вони пройшли навчання і вони знають, як реагувати. Якщо ми кажемо про звичайних поліцейських, так, які не реагують, по-перше, я так вважаю, що це ще відбувається тому, що закон був прийнятий не так давно про кримінальну відповідальність, у тому числі за домашнє насильство. І не всі, скажімо так, по-перше, обізнані, по-друге, зацікавлені в тому, щоб довести справу до кінця, якщо казати про тих родичів, які там самі кажуть, та ні, ми поговоримо, там вона заспокоїться, чи він заспокоїться, не треба, як я повторюсь, виносіть ссори з ізби, так? Але у законі про запобігання та протидію домашньому насильству є чіткий алгоритм дій для працівників поліції. Тобто вони можуть надати кривднику терміновий заборонний припис на 10 днів, який буде зобов'язувати його залишити місце проживання. Тобто, якщо, наприклад, там чоловік б'є дружину, так, то він, отримавши такий припис, він не має права знаходитися з нею в одному мешканні, навіть якщо це там його квартира, а не її квартира. І такий припис, він може бути за рішенням суду продовжений на місяць. Тобто є інструменти, але наша необізнаність, те, що ми бачимо, і наш такий менталітет, він не дає можливості звертатися і отримувати таку допомогу. Як у нас там завжди казали, так, там б'є, значить любить, так? А зараз, згідно кримінального кодексу, б'є, значить сяде. Так. Отже, як протидіяти? Все ж таки, ми зрозуміли, да, що є економічне, психологічне насильство, фізичне насильство. От для тих, хто зараз нас дивиться і, можливо, до цього часу боявся виносити сори з ізби і думав, що якщо б'є, значить любить, покроково, да? От що робити людині, якщо над нею вчинили насильство там одного з видів, да, про які ми говорили? Покроково, перше, звернутися на 102 звернутися. Це обов'язково, бо без звернення ніхто ж не знає і ніхто не буде реагувати. Звернутися до медичного закладу, щоб ці сліди там зафіксувати. Є певний протокол, як потрібна діяти медична установа. Навіть якщо жертва не звернулася до поліції, але звернулася до медичного закладу, то після цього медичний заклад повідомляє органи поліції про те, що вчиняється домашнє насильство. Це в разі фізичного насильства, да? Психологічне ти ж ніяк... Так, але якщо, по-перше, не тільки органи поліції можуть реагувати на ці випадки. І це також необізнаність населення, що можна звертатися не тільки до поліції, можна звертатися до соціальної служби. Соціальна служба у справах дітей –
також повинна реагувати на такі звернення. Це, ну, якщо повна назва, Центр соціальної служби для дітей, сім'ї, дітей та молоді. Це державний орган, він є у кожному районі, і якщо ви, наприклад, якщо насильство продовжується, ну, скажімо так, методично, так, і це не фізичне насильство, економічне, психологічне, можна звернутися спокійно, прийти в центр сім'ї молоді і звернутися туди, і вони також мають певний алгоритм дій. По-перше, це надання психологічної допомоги, це надання психологічної допомоги для дитини. Також є ну, в нашому університеті є зелена кімната, де готують фахівців у сфері протидії насильству проти дітей. І, тобто, люди знають, як працювати в цих випадках. Крім того, якщо немає взагалі довіри до державних органів, є громадська організація «Ластрада Україна», яка має гарячі лінії, куди можна звертатися у разі домашнього насильства. Я можу зараз сказати номера цих ліній. Так, національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства 0800 500 335 або короткий номер 1547. І є національна дитяча гаряча лінія 0800 500 225 або з мобільного 116-111. Тобто можна звертатися до недержавної, неурядової організації «Ластрада Україна», яка надає допомогу, у тому числі психологічно, і вони розкажуть алгоритм дій, куди звертатися, як правильно це робити. Бо, наприклад, якщо в родині систематично там фізичне насильство над жінкою, і вона ну, не дуже, завжди не дуже вчасно, там вона може позвонити 102, бо чоловік контролює її кожний шаг. І на цій гарячій лінії їй розкажуть, як можна, ну, підготувати себе, щоб покинути цю квартиру і де знайти прихисток і так далі. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли, за те, що розповіли, куди звертатися і що робити в разі, якщо над людиною вчиняється домашнє насильство. Шановні телеглядачі, не мовчіть, якщо над вами знущаються ваші рідні, звертайтеся по допомогу, вам її нададуть. Важливо цінувати себе, любити себе і любити оточуючих. І тоді усе у нас буде добре. Завдяки тому, що люди дбають про нас і вчать нас, як дбати самі про себе. З вами була Наталія Гейман. Телеканал «Відкритий» і прес-центр. Скоро побачимось. До побачення.